Вечірка в ритмі сальса на літньому майданчику Миколаївського академічно-художнього російського драматичного театру вперше за кілька років відбувся вечір латиноамериканських танців. Захід на власні очі бачили наші журналісти. У більшості європейських країн такі вечори не новина. Втім, в Україні та в Миколаєві, зокрема, традицію тільки започатковують. Перевага латиноамериканських танців полягає в нескладних рухах, які швидко може вивчити кожен охочий, розповідають організатори. Це танці доступні в плані навчання. Це народні, по суті, танці карибських країн. Вот. Они доступны в своем исполнении. Не надо иметь партнера, как бальных танцев, одного, да, и с ним только разучивать партии, а можно научиться основным принципам танцев и по всему миру танцевать с любым партнером. То есть это уникальность социальных танцев и их большой-большой плюс. Майстер-клас тривав не більше 40 хвилин, втім відвідувачі вечірки вдало засвоїли елементи сальси, бачати та кізомби. Серед присутніх Надія Криворучко, жінці 61 рік, і цього вечора вона вперше у своєму житті танцює сальсу. Мені подобаються танці, хотілося б навчитися, тому перший раз я тут, і мені дуже подобається. Ребята дуже доступно все об'ясняють, показують. Дуже приємно, що тут різні возрасти, молодіші, постарші, і всі активно участвують. Також цього вечора у латиноамериканських танцях дебютувала і 9-річна Ганна. Я робила елементи танців, і мені дуже подобалось танцювати, ну, вивчити нові елементи, як просто... Я раніше їх не знала і сьогодні їх вивчила. Наступну вечірку латиноамериканських танців організатори планують влаштувати вже за місяць. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.